А ви дуже класні. Я ніколи не бачив команди, яка настільки плідно працює над своїм проєктом. В день, вночі, структуровано. Мені навіть здалося, що ви сформували якусь корпоративну структуру, яка відпрацьовує всі свої презентації на вайтборді і так далі. Супер стандарти роботи. Дуже вам дякую. Екоїзмі. Чи правильно казати екоїзмі лайт? Екоїзмі, мабуть, вже поїхали на інкубацію в іншу країну. OpenADV. Так, я вже не бачу тут Юрія Назарова, але я знаю, що ви зараз знаходитесь на стадії підписання меморандуму з Київською міською адміністрацією і що ваше рішення буде впроваджене як одна із систем щодо прозорості рекламного ринку. Ну, вітаю! Так, чемпіони Агромонітор. Можно скажу? 27 апреля в Microsoft в большом зале будет проходить мероприятие «Практики точного земледелия 2016». Я сейчас как раз запускал там сайт с регистрацией на это мероприятие. В докладчиках будет Kernel. Предварительно сказал сотрудник ЕБРР. Он расскажет о практиках, ну, то есть он расскажет о перспективах, скажем так, точного земледелия в Украине. В общем, если у вас есть друзья аграрии, на нашей страничке на Фейсбуке через полтора часа появится ссылка, можно будет зарегистрироваться. Это, да. Я всегда буду искать подход к команде Агромонитор, который позволил бы каждые полтора часа что-нибудь получать. Дякую вам дуже. Так, я хочу, дуже вам дякую, і вам також. Це, для Агромонітору це, мабуть, поки що все. Навізор. Я хочу в машині собі встановити датчик Навізор, який покаже, скільки, власне, я зекономив завдяки вашому сервісу. Сподіваюся. Дякую вам дуже. Anti-Corruption Monitor. Я коли вперше з вами зустрівся, ніколи не думав, що бути резидентом інкубатора. Але я сподіваюся, що проект полетить, бо про це мені говорять дуже багато команд, які з вами співпрацюють. Дуже вам дякую. Дякую вам. Дуже дякую. Agri-Eye, можна виходити без дрона. Хотів би сказати, що ми дуже чекаємо на ваші пілотні проекти, на їх результати. Дякую. А ще ми вас записали сьогодні учасниками реаліті-шоу на громадському ТВ. Майтрея, наші наймолодші учасники, які взялися за найстарішу тему, за Верховну Раду, за суддів. Я впевнений, що ви такими темпами і до Генпрокуратури доберетеся. Дуже дякую. Так, Атена. Я вважаю, що взагалі ви могли б зробити нам Wi-Fi в офісі. За два місяці... Можете включитися? Називається Аттенесі. Доведеться подивитися рекламу. Я бажаю успіх, вважаю, що проєкт дуже потрібен. Україні і нашим містам. Проєкт, який ми всередині команди називаємо Теплошечка. Тепло.org.ua.
У вас є цілий теплий сезон зараз, щоб зробити всім добре. Але чого ви вдягнулися? Ви ж тепло. Я дякую вам дуже. Хвилюйтеся, проект класний, все буде супер. Дякую вам дуже. Так, Crowd Legal. Так. Наші дніпропетровські чемпіони. Ну, я взагалі вважаю, що юридичні організації, які у нас, які правозахисні особи, які дуже багато в нашій країні, які працюють з АТО, з переселенцями, їм ваша система дуже потрібна. Це, принаймні, те, що я зараз бачу. Це серйозний проєкт, насправді. І, ну, я дуже радий, що ви допрацювали систему до того стану, в якому вона є зараз. Бажаю успіхів. Дякую. Ну, останній шанс для екоїзмів. Так, ти великий хлопець, натисни мені руку, будь ласка. Я можу почати. Дуже вам дякую, Екоїзм і Лайт. Сподіваюся, що буде встановлено всі, хто платить за електроенергію в цій країні, а це маємо всі ми. Дуже вам дякую. Дуже всім дякую, хто сьогодні присвятив демо-дню свій час, знайшов тут натхнення і, можливо, якісь проекти, з якими вам буде цікаво працювати надалі, в якості донорів, інвесторів чи можливих партнерів. Дуже всім дякую. Не йдемо. У нас є трошечки Ірина Азимок, Western Nice Enterprise Fund, трошки скаже про свій проєкт. Я просто хочу селфі також з Денисом, тому що всі з ним фотографуються, я теж хочу. Насправді, я хотіла всім дуже подякувати, і я дуже сподіваюся, що перша реклама від Атени, яка буде мені приходити, це «Працюй більше, виключи Фейсбук, зосередься на роботі». Я дуже сподіваюся, що мої колеса будуть цілі, я буду економити гроші на бензин і не буду попадати в ями, а міністерство буде їх ремонтувати. Я дуже сподіваюся, що в Україні будуть шикарні виноградники і все буде класно. Але ви нам сьогодні дуже ускладнили роботу, оскільки я справді відчула дуже велику різницю між тим, як ви презентували ваші проекти спочатку і як вони сьогодні. Так? Тому, як я вже сьогодні зазначала, нам треба вибрати тільки дві команди, так, двоє людей, які поїдуть в Торонто. Я думаю, ми наступні кілька днів порадимося з нашими журі. Нам треба буде також, щоб ви записали коротеньке відео англійською мовою, або для цього, яке знімали сьогодні, ми зробимо субтитри, так? І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо оголосити переможців, але більше того, я впевнена, що наш фонд вже роздумує над тим, кого ще підтримати, кому дати ще нагоду і кому підказати, до кого звернутися. Так що успіхів, і хай це буде лише просто гарним початком. Дякую. Всім дуже дякую.